На початок війни у нас, на жаль, взагалі не було Збройних сил. Наша 17-та танкова бригада повністю була у... на Донбасі. У нас був один батальйон територіальної оборони, що знаходився в стадії формування біля 600 нас гвардійців і два 120 х міномета. Тобто ми там доформували перший батальйон, потім було формування другого батальйона, третього, четвертого, потім вже бригада територіальної оборони. Місто зробило все для того, щоб територіальна оборона стала потужною силою.